Дім Троянд. Львівська реставраторка самотужки відновила історичні розписи у під'їзді свого будинку. Житлове приміщення на вулиці Лисенка, 33, збудували ще на початку 20-го століття. На його стінах збереглися малюнки з елементами середземноморської готики. Та комунальники неодноразово їх зафарбовували, роблячи косметичний ремонт. Відтак, працівниця музею вирішила повернути приміщенню історичний дух. Це, наприклад, зондаж, який мені показує, скільки нашарувань було на панелі, та? Тобто скільки разів було перемальовано панель. Ну, тут видно два. Звичайний та нічим не примітний з першого погляду будинок виявився справжньою історичною пам'яткою. Збудована ще на початку 20-го століття, кам'яниця довгий час на своїх стінах приховувала готичні розписи. Музейний реставратор Ірина Дудкевич ці малюнки у своєму під'їзді виявила випадково, коли комунальники вкотре прийшли білити стіни під'їзду. Пошукаючи по архівах, підозріваємо, що це автентичні розписи, які були створені в комплексі з цілим будинком. Тобто найбільше підтвердження тому – це те, що тут є повна гармонія в колористиці. Тобто ця плитка підкреслює колористику стін. Сусіди Ірину спочатку не розуміли та не підтримували жінку. Мовляв, нехай комунальники б собі спокійно завершили ремонт. Втім, їхня думка змінилася, щойно вони побачили розписи. Зараз же мешканці будинку хочуть допомагати жінці повернути історичну красу та середземноморський подих їхньому помешканню. Схвалюю і всіляко намагаюся, ну якось я питаюся, чи щось потрібно може допомогти, тому що я тільки за. Вона молодець, що взялася за таку роботу. Тут є величезний об'єм, не знаю, як вона впорається. Для містян під'їзд з візерунками став своєрідним музеєм. Про нього вони дізнаються із соцмереж та охоче приходять, аби на власні очі побачити історичні розписи. Я багато разів в інших будинках бачив розписи різні, тому, але дуже-дуже гарно. Подивіться, яка вся брама. Якщо той слой зняти, подивіться, який розпис гарний. І тут немало того розпису, і знизу, зверху. Такі візерунки є на усіх трьох поверхах будинку та навіть на підлозі. А тут така велика відкривка, щоб показати, що тут повністю є розпис до самого низу. Завершити повністю стінопис реставратор зможе лише через 2 роки. Наталя Галецька, Тарас Філь, «Правда тут».